В Ужгородській ЗОШ номер 19 стартували роботи із реконструкції. Тут зводять новий триповерховий навчальний блок для початкових класів. Іван Заведняк, виконуючий обов'язки директора департаменту економічного та регіонального розвитку Закарпатської ОДА та начальник управління державних програм та пріоритетних проєктів департаменту економічного та регіонального розвитку облдержадміністрації Єгор Микитюк, проінспектували хід будівельних робіт. Уже тривалий час у школі була нагальна потреба розширити кількість місць для учнів молодших класів, котрі зараз навчаються у 2 зміни. Завдяки реконструкції у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» вдасться створити додатково 450 місць. Це дозволить забезпечити навчання в 1 зміну, зауважив Іван Заведняк. За його словами, проєкт передбачає добудову нового корпусу та утеплення фасадів із метою заощадження енергоносіїв. На реконструкцію держава передбачила понад 43 мільйони гривень.